Доброго ранку, люба церква, вітаю вас. Будемо сьогодні служити Господу, прославляти Його, слухати Його Слово. Все як завжди, ми виділяємо час, особливо час в неділю, аби в цей день прославити нашого Господа, прибути в Його Слові. Давид каже в 144-му псаломі: «Я буду величати, о Боже мій, царю мій, і благословлятиму імення Твоє по віку вік». І ми будемо це робити, і ми будемо благословляти Його імення, і ми будемо це робити постійно. Рано вранці на світанні голос я піднесу, щоб тебе Господь прославить, щоб співати тобі хвалу. Алілуя тобі, Ісус, алілуя ти мій Пан, алілуя тобі, Ісус, все життя тобі віддам. На-на-на-на-на-на-на. Тобі, Господь, молюся, довіряюся тобі, тобі, Боже, веселюся, джерело моє це ти. Алілуя тобі, Ісус, алілуя ти мій Пан, алілуя тобі, Ісус. Господь, ти створив цей день. Будемо славити тебе, будемо величати тебе сьогодні. Господом сотворен, будем радоваться в нем. Этот день Господом сотворен, будем радоваться в нем. Этот день Господом сотворен. Господа, о,
Господа. Боже, ми прославляємо Тебе, бо Ти великий Бог, Ти наш цар, Ти наш Пан. Величаємо Тебе, Господи. Ти великий Господь, ми дякуємо Тобі, підносимо Тебе, підносимо Твоє ім'я, Боже. В цей день, Боже, ми святкуємо Твою перемогу. Ми святкуємо, Боже, те, що ми Твої діти, ми радіємо цьому. Боже, наповні нас своїм Духом Святим сьогодні.
наповни нас Словом Твоїм. І, Боже, перебудь там, де би ми не були, перебувай поруч з нами, вчи нас, надихай нас, Боже, піднімай нас, вчи нас, Господь, докоряй, якщо треба, будь поруч, підтримуй нас. Дякуємо Тобі, Господь, за сьогоднішній день. Цей день для Твоєї слави, для Твоєї перемоги, для Твоєї перемоги в нашому житті. Алілуя. Слава Тобі, Господь. Амінь. Слава Господу. Сьогодні в нас таке невеличке таке в родині щось відбувається, це тому що в нас день народження моєї Оленки. І добре, що її поруч немає, я можу сказати їй гарні слова привітання. І я дуже вдячний Господу за неї, за те, що саме вона моя дружина. Я вчора був в дорозі і роздумував про це, що як Господь це вчинив і зробив так, що ми одружилися. Я не потребую іншої якоїсь жінки взагалі. І як Біблія каже, хто жінку чеснотну знайде, ціна її більше від перл. Ну, це саме так і є. І стосовно неї можна багато говорити, але так написано в приповістях, вона чинить для нього добро, а не зло, по всі дні його життя. І це про неї, бо мені треба було в моєму житті і відновлення після моєї старої життя і підтримки, тому я вдячний Богу за Олену. Можете її зателефонувати, можете під цим відео привітати, можете зателефонувати. Їй буде приємно насправді. Роки йдуть, а ми розуміємо, що ми належимо один одному, і наша любов тільки від цього стає кріпшою. І сьогодні буде таке слово, яке назва може не трошки не дуже така коротка, як я люблю, але вона буде звучати призвана так, що необхідно для виконання мрії або бачення. Бо коли ми дуже часто сьогодні використовують лектори на тренінгах слова бачення, проповідники це прийняли, вони кажуть бачення російської відіння, там мать відіння там. Це таке, і ми взагалі не розуміємо, що таке відіння, що воно таке, то відіння, що його треба мати, це відіння. Я називаю це слово простіше, я називаю це мрія. Гарна, добра мрія. Так от, що необхідно? І я взагалі вважаю, що має бути мрія, але що необхідно, аби ця мрія була здійснена. І ми будемо читати з книги Неємії. Це була людина мрії, людина, яка мріяла, і людина, яка втілила свою мрію в життя. Слова Неємії Галахіного сина. І сталося в місяці Кіселеві 20-го року, і був я замку Шушан. І прийшов Ханані, один із братів моїх, він та люди з Юдеї, і запитався їх про юдеїв, що врятувалися, що позосталися від полону, та про Єрусалим. А вони сказали мені: позасталі, що лишилися з полону, там в окрузі живуть, у великій біді та в ганьбі, а мур Єрусалим поруйнований, а брами його попалені вогнем. Ми знаємо, що Неємія був чашником Артаксеркса, і він був Артаксеркс, це був цар Персії, це був син Ксеркса. Дуже легко запам'ятати Артаксеркс і Ксеркс. І пасинок Естер, тобто Естер його була мачука. І ось уявіть собі, який вплив жінка мала на ту країну. Ми майже є ціла книга Естер, є свято, яке визначають євреї і досі. Він називається Пурім, звільнення. Це трошки інша історія, але вона завжди має продовження. І ось ми бачимо вплив цієї жінки на свого пасинка. І ми бачимо потім далі, що її син, він відпускає Божий народ, аби ті повернулися з полону і відновили свій храм. Це насправді велике диво. І перше, чого я хочу торкнутися, це от духу Єремії, от справжній його дух, що відповідає його духу, щоб ми зрозуміли, який він є, хто він, як він став цим знаряддям для виконання Божої мети, і як він чинив, як він
що він робив в таких важких, тяжких обставинах. І фактично в таких тяжких обставинах знаходимося і ми сьогодні. І перше, я хочу звернути увагу на його співчуття і турботу про людей. Да, ми бачимо, що прийшли люди, і він розпитує, як там люди, як мої краяни, да, земляки російської, як мої краяни, як вони поживають. Він, ми бачимо, що він не був егоїстом. Завжди егоїзм вбиває мрію. Сьогодні дуже багато таких тренінгів, які більш егоїстичні. Ти должен, і ти должен робити, ти маєш всіх розштовхувати, ти маєш досягти мети, навіть йди по головам і по трупам, якщо це потрібно, і ти переможець. Але це невірно з біблійної точки зору. Егоїзм завжди вбиває мету. Згадайте самаритянина, пам'ятаєте? Всі пройшли повз. Чого? Їх не турбувало життя цієї людини. Просто пройшли. Зверніть увагу на те, що Неємія був чашником. Це той, хто подавав вино царю. Фактично, він був той, хто відбирав це вино. Він його куштував, він піклувався про те, щоб його не отруїли. Це взагалі дуже-дуже така довірена особа. І у Неємії було все фактично. У нього була робота, в нього були всі зручності, в нього були прислуга, який він мог давати розпорядження. І в нього було все. І навіщо йому треба було все втрачати, йти десь кудись в Єрусалим і будувати цей храм? Навіщо йому це все? Він думати, міг думати так, ви самі винні, ви згрішили проти Бога, Бог вас покарав, а мене Господь благословив, в мене все в порядку, ви самі там якось розбираєтесь. Дуже часто заможні люди так думають. Я сам пробився, я добився, а ви там ніщеброди, самі лінтяюги, самі розбирайтеся. І це така пиха, да? Я казав, що пиха завжди проти Божого. І він думав, так, Бог мене благословив, я буду служити Богу, я тут десь при дворі, я перебуваю в гарному місті. Взагалі такі довірені особи, всякі чашники, постільні, вони зазвичай були навіть преємниками царів через різні, там, можливо, після смерті, бо ми бачимо, що в Артаксеркса нема сина і нема якби спадкоємця, можливо, він. А він фактично був прем'єр-міністром. Фактично такі люди керують країною, бо вони довірені особи. І там не важливо, хто ти по яка в тебе посада, важливо, наскільки тобі цар довіряє, бо цар завжди шукає людину, якій можна довіряти. І от він довіряв Неємії, і, можливо, він навіть Неємія і одною ногою на престолі стояв, але все одно це, ну, якби висока. І він мав сказати, Господь мене благословив, у мене все добре. І не те, що мій той народ в полоні. Дуже часто ми так про наркоманів, алкоголіків думаємо, що ми такі нормальні, а ті, що за них піклуватися, хай там собі, вони самі винні, хай вони самі розбираються. Але Неємія любив свій народ і любив Бога. І це так би характеризує його серце. І він зміг якби вмістити оцю мрію, або казати таким модним словом, це бачення в своє серце. Насправді Неємія не мав ніякого пророчого слова. Йому не приходив ангел, не казав, Неємія, ти маєш відбудувати храм. Не було ніякого сну в нього. Він просто побачив потребу. Він побачив, що це треба. І це відгукнулося в його серці. Дуже часто ми чекаємо якогось знака, сну, що пророк якийсь прийшов, щось сказав, або іще хтось. І так і ніколи не дочекаємося. І вже те, що ми бачимо, і це торкається нашого серця, зазвичай це є найкращим знаком того, що нам треба це робити. Тобто це нас торкнулося, значить нам треба це робити. Ну, це можна якісь брати приклади, як ми знаємо, волонтерство, да? Господь дуже багато використовував волонтерів і тих же капеланів. Ми не шукали офіційних призначень, це торкалося нашого серця, ми йшли. І ми робили. Це може торкатися чого завгодно. Далі, що можна сказати про серце Неємії, у нього такий, він розвивав такий собі, як би це сказати правильно, мислення відповідальності. Тобто відповідальності. Ми думаємо, як відповісти на цю потребу. Ми бачимо цю потребу, і яким чином я можу задовільнити, яким чином я можу прийти і це зробити. І часто ми небагато можемо зробити, насправді. І політична ситуація в
країні така нестабільна, і ви знаєте, що ворог знову підтягує війська до кордону з Україною. І нам здається, що ми не можемо багато зробити, але є щось, що ми можемо зробити, і ми маємо мати серце, яке говорить, що ми не будемо стояти осторонь. Ми обов'язково щось зробимо. І це мислення відповідальності, мені здається, що воно виникає, коли ми приймаємо Божі істини, коли ми знаємо Біблію і читаємо Біблію, то ми ніколи не будемо стояти осторонь зла. Ми ніколи не пройдемо повз самаритянина або людини, яка страждає. Ми завжди будемо щось робити. Будемо робити те, що може наша рука. Друге, що нам треба зрозуміти, хто я такий, хто я у Христі. І розуміння того, хто ми є, дає нам якби силу робити те, що ми можемо робити або хочемо робити. В Івана 1:2 написано: «А всім, що його прийняли, їм владу дав дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я його». Він дав владу стати Божими дітьми. Він дав нам це. І нам треба прийняти не тільки, як ми дуже любимо цю владу, і всюди цю владу сунути, а разом з владою прийняти відповідальність. Ми маємо цю владу, тоді ми маємо мати і відповідальність. Політики, коли на виборах обіцяють і борються, вони там борються за владу. І кожна партія бореться за владу. І це нормально. Мета любої політичної партії – це отримати владу, да, в країні. Але вони обіцяють багато речей, чи мають вони відповідальність за те, що вони обіцяють і не виконують. Коли вони кажуть одне, а чинять інше. Тобто відповідальність, і це дуже важливо. Ми маємо розуміти, що ми маємо, для чого ми живемо на цій землі. Тобто, яка моя справа на цій землі? Що Бог робить на цій землі? Чи буду я разом з Богом на цій землі? Чи буду я співробітником Богові? Чи будемо ми робити разом? Чи будемо ми змінювати щось? І це дуже важливо, це треба розвивати. Про це треба завжди роздумувати, читаючи Біблію і навіть дивлячись новини, коли нам приходять якісь новини, і нам треба завжди про це думати. А що Бог буде робити на цій землі? 1 Тимофію 2:4. «Бо це добре і приємне Спасителю нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди». Ось що Бог робить на землі. Він хоче, щоб всі люди спаслися, щоб всі прийшли до пізнання правди. Ви знаєте, навряд чи буде ставати краще. Не буде з кожним роком на землі все краще, краще і краще, але я вірю, що вплив Божий, вплив Слова Божого, він буде розповсюджуватися і зростати. І Євангеліє буде проповідано в усіх куточках землі. Дивіться, в притчі про закваску сказано: «І знову сказав він, з чим я порівняю Боже царство? Воно подібне до розчини, що її бере жінка і кладе на три міри муки, аж поки все скисне». Тобто він порівнюється з закваскою, з дріжджами. Ми як можемо, нам здаватися, що ми такі маленькі, нічого не здатні, але ми маємо бути цими дріжджами, цією закваскою. Бо коли нас покладуть, нас мало, але покладуть нас багату кількість борошна, і все починає підійматися. Так і царство Боже. «Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посів його в своєму саді. І воно виросло, і деревом стало, і ковлилось паство небесне на вітвях його». Тобто маленьке зернятко, яке, здається, взагалі нічого не варте, майже там нічого не важить. Його саджають в землю, і виростає велике дерево. Так і ми. Ми частина цієї роботи. Ми частина Царства Божого. І воно буде розростатися. І фізично, і духовно, і всі інші сторони, і буде мати свій вплив. Бо сьогодні фактично світ втрачає будь-які орієнтири, моральні орієнтири. Світ загублений, не знає, що робити. Тільки церква має істину, і ми маємо її нести. Ісая каже: «Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида і в царстві його, щоб поставити міцно його, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». Ревність Господа. Він за це ревнує. Це буде. Він так зробить. Це царство має досягнути кожної людини. І ми маємо донести це царство. І можливо, що ми не будемо доносити його на стадіонах, через телебачення,
або ще якимось там з високої політичної арени, але можемо донести йому до тих людей, до яких ми можемо доторкнутися, ті, які поруч з нами. І Бог зробив для цього світу дуже багато. Ми будемо скоро святкувати Пасху. Це перемога над смертю. Бог зробив реальністю перемогу над смертю і гріхом. Бо так сильно полюбив Бог цей світ, що віддав єдиного свого Сина заради того, щоб кожен, хто в нього вірує, не був загублений, а здобув вічне життя. У світі множиться беззаконня, значить, буде множитися благодать. Згущається, да, темрява, тоді буде більш яскравіше палати світло. Ми світло. Ми світло для цього світу. І Церкві Божій поручено поширювати це царство. І сама природа церкви, і помазання Святого Духа роблять її здатною виконати цю велику місію – поширювати царство Боже. Ми – сіль цієї землі. Треба не просто намагатися бути сіллю, а бути цією сіллю. Не намагатися підлаштовуватися під цей світ і бути для неї цукром. Ми маємо бути сіллю. І Неємія мав таке мислення відповідальності. Він не просто поплакав з ними і забув, сказав, да, погано там, звісно, живеться, ой-ой-ой, як погано. Мужики, що зробиш, так погано, таке життя. Ні, він почав молитися і почав постити. Те, що міг зробити, можу я щось зробити для цього? Можу я щось зробити для своєї церкви під час пандемії? Ми не можемо зустрічатися або якимись короткими зустрічами. Може молитися, може постити. Ясно, що ми можемо робити і більше, але почати треба хоч з чогось. Да? Я хочу тут трошки балансу додати, що це не просто, я не кажу про те, що ми маємо якби задовольнити всі потреби цього світу, тобто накормити всіх бомжів, да, там, і так далі. Я не зовсім про це. Тобто іноді Ісус робив дивні речі. Він приходив в купальню в Ефезу і зцілює одну людину. Тобто він знав, що він робить. Але з іншого боку, я не хотів би, щоб ми обмежували Бога, щоб ми не думали, що ми попроповідували одній людині і все, цього достатньо якби, в житті. Ні. Нам треба йти далі і робити те, що Господь нам каже, і просуватися далі, проповідувати Його Слово. І далі ми бачимо в Неємії, там же перший розділ, і з 5-го вірша ми читаємо молитву Неємії. «І сказав я, молю тебе, Господи Боже Небесний, Боже Великий та Грізний, що дотримуєш заповіти та милість для тих, хто любить тебе, та дотримуєш заповіді свої. Нехай же буде ухо твоє чутке, а очі твої відкриті, щоб прислухуватись до молитви раба твого, якої я молюся сьогодні перед твоїм лицем день та ніч. За Ізраїлевих синів твоїх, рабів, і сповідуюся в гріхах Ізраїлевих синів, якими грішили ми проти тебе, і я, і дім батька мого грішили». Ми сильно провинилися перед тобою, не дотримувалися заповідей, уставів і прав, які наказав ти Мойсеєві рабому своєму. Пам'ятай же те слово, що ти назвав у Мойсеї своєму рабові, говорячи, як ви споневіритеся, я розпорошу вас поміж народами. Та коли навернетеся до мене і буде дотримуватися заповіді мої і виконувати їх, то якщо будуть ваші вигнанці на краю небес, то й звідти позбираю їх і приведу до того місця, яке вибрав, щоб там перебувало ім'я моє. А вони, раби твої та народ твій, якого ти викупив своєю великою силою та міцною своєю рукою. Отака була його молитва. Ви можете перечитати її ще раз, це перший розділ з 5-го вірша. Неємія молився. Неємія молився, і як не дивно, все отримав. Сам цар фінансував це повернення і відновлення Єрусалимського храму. І починаючи якусь справу, може казатися, що це неможливо, що все погано, але молитва відкриває двері. Навіть двері, які нам здаються зачиненими назавжди. Звісно, молитва вимагає часу. І мені здається, що
про кожного можна сказати, що ми мало проводимо часу в молитві, тому просто додавати час молитви і спілкування з Господом. Ми бачимо всю серйозність намірів Неємії. Він не просто мрійник, він не пустий мрійник. Він хоче щось зробити, він реально хоче щось зробити. Ми бачимо, як він ототожнює себе зі своїм народом. Він не відділяється. Да? Знаєте, буває, як люди відриваються і забувають і рідних, і близьких, і друзів, і навіть свій народ. Десь там роблять такі речі, але він не відривається від свого народу. Він сповідує гріхи, він каже, що грішили і я, і грішив, і батьки мої, і всі отці наші грішили, і робили невірно. Я розумію, чому в полоні, я розумію, чого це так сталося, Боже, прости мене. Я розумію, чого я сюди потрапив, я розумію, чого сьогодні так, прости, Господи. Знання Божих принципів, да? Він розуміє, він цитує Писання, він знає Слово Боже. Тобто, якщо ми не знаємо Слово Божого, ми загублені, ми не знаємо, що робити, і всі наші мрії будуть пусті. Ми можемо про щось мріяти, або наші мрії будуть, знаєте, такі більш тілесні. О, я мрію там про автівку, або ще щось. Ну, можливо, це якісь гарні речі, це непогані, але є Божі мрії, є Боже бачення, оце їх, за ними треба йти. І його молитва, якби, пронизана вірою, вірою, що Господь зробить. Да? Пам'ятаєте, як Яков, я не відпущу, поки не благословиш. Він якби вхопився за Господа, тримається і каже, Боже, без Тебе це неможливо. Розумію, що згрішили, розумію, що робили не так. Но без Тебе взагалі нічого неможливо. Без Тебе я навіть починати не буду. Благослови, Господь. І іноді нам здається, що ну, деякі люди, які думають, що якщо ми не будемо мати освіти якоїсь, то в нас нічого не вийде, якщо ми не будемо там або богословські підковані, або світську якусь там освіту. Або ми можемо думати, що цей освічений, він нехай робить, або той там служитель, він хай робить. Але це не так. Більшість героїв Біблії були люди неосвічені. Та й Неємія був чашником, да? Тобто він не був там яким-то професором, або і ще він просто простим був чашником, а не людиною вірною. І я вам казав завжди, продовжую про це говорити, вірність завжди цінується. І він був людиною, і хоча б Божою, але людиною. Тобто Святий Дух потужно використовував його і провів його. Бачачи його серце, бачачи його відносини, бачачи оцю мрію, він зробив. І це було створено на славу Божу. І народ пішов, і храм почали відновлювати. І багато з нас народилися в різних обставинах, в різних родинах. Кожен з нас має свою історію, кожен з нас має своє положення, свої статки і свої ментальні здібності, що завгодно. Але я вірю, що Бог може використати кожного з нас. І я буду сьогодні молитися, щоб Бог використовував нас для розповсюдження свого царства. Давайте будемо разом про це мріяти. Боже, дякую тобі за те, що ти нас врятував, що ми твої діти, що ти дав нам владу бути Божими дітьми. Боже, дякую тобі. Дякую за те, що ми можемо приходити до тебе кожен раз і молитися, бачачи в цьому світі і речі, які відбуваються. І в цьому такому бурхливому світі, Боже, є тільки одне місце, де можемо знайти притулок і де можемо отримати спасіння і спокій. Це біля Христа. Боже, допоможи нам привести людину до Христа, привести хоч когось, піти і понести Твоє Слово, виконати цю мрію, це бачення, аби всі люди спаслись і досягли познання правди. Боже, допоможи нам нести радісну звістку всім людям. Допоможи нам, Господь, дай нам сили, аби ми не дивилися на себе, на наші здібності, а дивилися на Тебе, аби ми наповнювалися Духом Святим і йшли з Твоїм Словом, несучи істину. Дякую тобі, Господь. Я молюся за всіх нас, за кожного в церкві. Я молюся, аби ти всіх нас благословив, підкріпив, підняв, Боже, аби ми всі разом раділи і співали одного дня на небі. Алілуя. Амінь. Наш карантин, на жаль, подовжено, і він продовжується, і ситуація в країні, таке враження, що погіршується. Я кажу це не для того, щоб була якась паніка, це просто для інформації. Ми поки що збираємося онлайн. Можливо, будемо молитися, побачимо, як, можливо, будемо телефонувати один одному,
порадимося, чи зібратися нам на Пасху разом і зробити причастя, відсвяткувати. Побачимо, як будуть події розвиватися. Але все одно ми продовжуємо про кожного з вас молитися, пам'ятати. І нехай Господь благословить вас і утвердить на тому місці, де ви знаходитесь. Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа буде з усіма нами. Амінь. До побачення з Господом.